Соціальне таксі в Івано-Франківську пенсіонери і люди з інвалідністю мають можливість безкоштовного проїзду спеціальним транспортом. Як працює послуга та хто може нею скористатися, розповість Юлія Токарук. У квітні 2018 року Івано-Франківською міськрадою було прийнято рішення про створення соціального таксі. Насамперед зробили це для того, аби людям з особливими потребами було зручніше добиратись до закладів охорони здоров'я. Ну, людей з інвалідністю, людей одиноких пенсіонерів, які, ну, в яких немає родичів, або в яких є родичі, але в них немає транспорту. І в першу чергу ця послуга надається, скажімо, для того, щоб добиратися до закладів охорони здоров'я. Ну, не надається послуга соціальне таксі з'їздити на ринок, купити продукт. Одна особа може користуватися послугою не частіше, ніж два рази на місяць. Але до закладів охорони здоров'я людей транспортують двічі на тиждень. Для інших послуг фахівці складають спеціальні графіки. Послугою соціального таксі користуються до закладів охорони здоров'я відповідно до рішення два рази на тиждень і два рази на місяць до інших установ, банків, вокзалів, служб побуту. Послугою соціальне таксі можуть користуватися одинокі громадяни похилого віку, які не мають працездатних родичів і перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі на гемодіаліз, інваліди зору. Замовити соціальне таксі доволі просто, однак зробити це необхідно за два дні до виїзду. Для того, щоб замовити послугу соціального таксі, необхідно зателефонувати за телефоном 53 24 41 75 01 26. Це до нас, територіальний центр, є призначена особа, яка приймає замовлення, формує маршрути, виїзди. І для цього необхідно подати заяву, необхідно подати довідку ЛКК або для осіб з інвалідністю підтвердження про групу інвалідності. І особа, яка не має транспортного засобу, отриманого через органи соціального захисту. Спочатку травня соціальним таксі скористалося 35 людей. Їм надали майже 200 послуг. Наразі для цього залучено 3 автомобілі.